Сколько? 12. Я.
zresztą. Ale masz czy dwa lata? Co? Dwa lata, mam więcej. Nie, dwa dali. Ja. Proszę? Skolko. Co? Skolko stoi? Jak? Skolko stoi? Dobra, to chodzimy dalej. Ale tu nie, tak? No, to jest pod koniec.
Петраньова шукаю вже. Васьок, де ти був? Де ти ходиш? Я? Йоптима, я тебе цілий ранок шукаю. По межиконі ходжу. Я чисто мокрий. Я по межиконі. Цілу ніч знімав, блядь. Цілу ніч знімав. Це одна пляшка виконі нас. Ми все по межиконі. Дай ми можемо. Зараз мене пофоткаєш, скинь. Добре, добре. Пофоткаємось. А ви знімаєте відео? Я від ранку знімаю, ходив, блядь, все знімав, блядь. Всі машини, хто приїхав, блядь. Ні, ми чекаємо більше вибули, би був вибір. У мене вже одні батарейки сіли, блядь. Я маю три пари. Дед, я тебе сам мог. Кто это? Человек не снимал, наверное, не хвал. Так, ну, руки замерзли.